Девочки, мы можем вас оставить. Нам сказали, что вас да. можно оставить. Вас оставить можно. А вы передадите, хорошо? А вы же, да, они приедут. Да, они приедут. Ну, если вы уже принесли, мы... Да, да, пожалуйста. Да. Вінничанки Євгенія та Марія на Толоку принесли стару постіль. Кажуть, вона натуральна і для маскувальної сітки взимку згодиться. Я була в воскресенье, по-моєму, була здесь женщина стояла, і ми з нею увиділись, ми узнали друг друга, вона була на Майдані, і я три місяці висела на Майдані. І ми розговорили з нею, і вона говорить, якщо можете, я говорю, звісно, можу, принесу обов'язково, це наш долг. На Толоку городян запросили, аби забезпечити надійний тил українським бійцям. Громадські організації та волонтери показали, хто та чим займається в підтримку армії. Долучити вирішили і небайдужих. Кажуть, вінничани зачасту хочуть допомогти, та не знають як. Дома можна порізати або натерти морку, буряк, капусту, цибулю, чесник. Кого є домашні сушки, можна посушити вдома. Кого немає, можна приносити до нас. Ми висушуємо, є, ми забираємо. Можна принести просто овочі. І потім ми висушуємо і пакуємо в сухі борщі. Працюють тут і творчі майстерні. Можна виготовити листівку бійцям або ж придбати поробки жовто-блакитних кольорів. Виручені гроші активісти розділять між вінницькими батальйонами. Солдат багато, представників Вінниці є багато кругом, і потрібно буде бачити, що де, ну, яка є потреба. Комусь, можливо, потрібна тепла білизна, комусь, можливо, термоси і фляги, комусь, можливо, докупити щось чи відремонтувати транспорт. Меланія Назаренко на Толоку принесла чоловікового кожуха. Каже, її син на передовій допомагає пораненим, тож і вона не може залишатись осторонь. Я сказав, що в нас тут в госпіталі більш-менш тепло. То я говорю, я їм занесу туди, де їм холодно. Вони ж стоять, патрулюють. Ну, дай Бог, хай тепло наших сердець зігріє цих дітей. В кого вдома старого одягу немає, купує на Толоці. На вибір светри, тільники, теплі шапки та балаклави. Ціни від виробника. Тільник 60 гривень, балаклава 40 гривень, шапка 30 гривень. Це недорого. Придбавши речі для солдат, їх можна одразу тут і залишити. Є спеціальні контейнери. Ось написано «Для солдат, для переселенців». Ми, наприклад, придбали балаклаву, нам дали ось таку листівочку «Наш герой, повертайся швидше, я чекаю». Ми її ставимо всередину ось, і відправляємо нашим хлопцям. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта».